Це звичайний садок номер 267 у Дніпровському районі, але його працівники та вихованці звикли називати заклад «Горобинонька». Тут на території було дуже багато горобини. На даний час у нас дві горобини на території дошкільного закладу. Щоранку сюди приходить майже 230 дітей. Це 11 груп. І навіть є вільні місця. Наразі 9. Наш дитячий заклад відвідують тільки дітки нашого району, невеликого району. Із інших районів вони не можуть до нас приїхати, тому що складна транспортна розв'язка. Дуже багато сімей мігрують за кордон, в інші райони міста Запоріжжя. Деякі дітки перейшли до садочка, де працюють логопедичні групи. У цьому садку малеча може відвідувати безплатний гурток з хореографії та заняття казковою фізкультурою. Це гурток, робота якого спрямована за авторською системою «Горизонтальний пластичний балет» Миколи Миколаєвича Єфименка. Робота спрямована на підвищення захисних сил організму, збільшення адаптивних можливостей дітей, профілактика порушень опорно-рухового апарату. Спеціально підібрана музика, природні рухи сприяють більш здоров'ю дітей, робить їх здоровими, красивими та щасливими. Працюють тут і вузькі спеціалісти. Це лікар-офтальмолог, практичний психолог, вчителі-логопеди та дефектологи. Адже у закладі вже 15 років діють групи для дітей із порушенням зору. Корекційні заняття проводять у такому спецкабінеті. Бувають і такі випадки, коли дітки виходять і знімають окуляри, йдуть до школи, окуляри знімають і мають 100% зір. Але ж буває по-іншому, тому що це індивідуально для кожної дитини. Звичайно, що ці апарати мають велике значення в корекції зору, підвищують гостроту зору, а також відновлюють і зір, і зорові функції, і зоровий аналізатор. Потрапити до цього дитсадка можна, як і до решти інших, через реєстрацію на сайті інформаційної системи управління освітою. Визначитись із закладом допоможе ось ця мапа. У фаховому департаменті зазначають, нині у запорізьких садочках є 120 вільних місць. Наталія Гордибакіна, Владислав Овчаренко, телеканал «Зет».